Бабушка мне обещала. Yeah.
можешь ты выбрать, девчата? Свет, иди, Свет. Так, Женечка, ты же сядешь коло Саши. Давай сиди чуть-чуть. Ну, постой чуть-чуть. Будешь Даша? Где? Даша? Где Витя? Где? Давайте їм порахуємо тітки. Один, два, три! Почали! Стоп!
смешной маленький вешек. А сюда, читай, внука. Коля, вешек без зубов. Подожди, да, Коля, нехай будет. Дениска Тимченко, Тимченко, скажи, вешек. Песня лунає по всій Україні, Матуся на свято прийшла до нас нині. Чатим подякою вонемці складаємо, здоров'я, щастя, рідненьким бажаємо. Молодець. Дідочка розказує вірші. Голос не слухає. Для вас, наші мами, пісня лунає, для вас, наші мами. Дідіть, візьміть подаруночки свої. І привітайте своїх любих мам, поцілуйте їх, привітайте зі святом. Найкращі, наймиліші, найніжніші наші дорогі мами, ще раз хочу привітати вас зі святом. Вам даровано на цій землі найдорожчий дар – плекати, дбати, ростити свою маленьку дитину. І дай Боже, щоб вас хватило терпіння, сили виростити її, цю дитинку, якнайкраще. Бажаю вам всього найкращого, жіночого теплоти, щастя, радості і всього самого вам найкращого, дорогі наші мами. На цьому наше свято закінчується. Thank you.